Доброго дня, продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон, в ефірі денний випуск новин. На Миколаївщині поблизу села Матіясове Берзанського району співробітники рибоохоронного патруля затримали чоловіка з незаконною здобиччю. Підозрюваний 42-річний місцевий житель. За допомогою креветкового ятеря чоловік виловив 182 особини бичка, дві кефалі та понад 1500 креветок. Як підрахували співробітники управління водних біоресурсів, збитки, завдані рибному господарству України, майже на 10 тисяч гривень. Незаконну здобич та знаряддя лову вилучено. Відносно підозрюваного склали протокол про адміністративне порушення. В Миколаєві поблизу готелю «Турист» під час прокладання кабелю бригада робочих виявила міну часів Другої світової війни. Про знахідку повідомили до патрульної поліції. Повідомлення про знайдений бойовий снаряд на розі проспекту Центрального та вулиці Карпенка на спецлінію 102 надійшло надвечір понеділка. Бригада робочих, відкопавши вибухонебезпечний предмет, залишила його під деревом біля траншеї. Во время ремонтних робіт був обнаружений снаряд мінометний. Как бы прибыли на место, оградили место события, да, действительно был обнаружен снаряд. Сейчас ожидаем специальной службы, которая дальше будет заниматься по данной ситуации. Всю ніч снаряд охороняла поліція. Від ранку до місця події прибула бригада піротехніків. Було виявлено підозрілий предмет, зовні схожий на мінометну міну. Сьогодні виїхав піротехнічний розрахунок аварійно-рятувального загону головного управління Миколаївської області. Дана знахідка класифікована як мінометна міна калібром 60 мм. Після вилучення вибухонебезпечний предмет відвезли на спеціальний полігон. Там піротехніки знищать його шляхом контрольованого підриву. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація на сході країни залишається напруженою. Незаконні збройні формування продовжують обстрілювати українські позиції із забороненою мінськими домовленостями зброї. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Минулої доби незаконні збройні формування 22 рази порушували режим тиші. Військовослужбовці розповідають, ворог найактивніше діє вночі. На Луганському напрямку із настанням темної передоби ворог активізувався поблизу населеного пункту Луганське. Тут, починаючи з 21 години і майже до опівночі, він кожні 2 хвилини вів вогонь із мінометів калібру 120 і 82 мм по оборонних укріпленнях українських захисників та випустив загалом майже 100 мін. Також із мінометів противник обстрілював оборонців Лозового, Кримського і Зайцевого. Бойові машини піхоти, стрілецьку зброю та міномети калібром 120 та 82 мм ворог застосовував на Донецькому напрямку. Там же під кулями українські військовослужбовці організовують регулярні вилазки у нейтральну зону, щоб винести загиблих. Бійці кажуть, мертвих необхідно поважати, незважаючи на те, з якого боку вони воювали. Зараз от режим тишини, спеціально підготовлена команда, яка буде, звісно, їх забирати. Навіть якщо враг, ну, все равно человек, которого нужно забрать. Есть у него семья, дети. Противник, ну, все равно человек. Тесно, уже с мертвого уже не спросишь. Як правило, такі евакуації готують заздалегідь та здійснюють під прикриттям. Загалом минулої доби в результаті обстрілів жоден український військовослужбовець не постраждав. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем та подій. До Нового року залишилося 19 днів. Як новорічні свята впливають на вартість продуктів та у скільки миколаївцям обідеться урочистий стіл? Наші кореспонденти поцікавились, як жителі міста готуються до Нового року та Різдва. Перше, на що звернуло увагу – курячі яйця. Вони входять до складу майже кожної страви. Якщо 2 тижні тому десяток коштував до 23 гривень, сьогодні ціна збільшилась. Начинается на от 28, ну 29 это элитка СВ. Вот, 28 это сейчас, вот сейчас такие новые цены, 29 это СВ, 28 Полтава привезенная, а наши Каховка, Благодатнинская фабрика, Баштанская фабрика, 27,50 это отборочка. Продавчиня ріст цін, за якими реалізують товар, пояснює підвищенням закупівельної вартості. Закупка, во-первых, дорожает, а что там на производстве, что там на птицефабриках, я не знаю, может, отправка товара за границу. Ну, у нас, видите, как праздник такие цены. Может быть, в зависимости от того, что там пенсии немножко поднялись, может быть, за этого скачок. Подорожчання продуктів саме перед новорічними святами помічають і миколаївці. Це завжди таке було і є воно.
всі продукти дорожають перед Новим годом. Після Нового года спаде. Просто тому, що всі хочуть заробити. Єдиний шанс перед Новим годом, так і все, і долар дорожає, і вся продукція. Ще один продукт, без якого не обійдеться жоден святковий стіл – м'ясо. Поки що ціни на нього не збільшились. Втім, продавчині та покупці впевнені – це питання часу. Може бути за неділю до Нового року подивитися не можна. 5-10 гривень процент, ну, якщо 125-125% навіть менше. Як звичайно. Все делается искусственно, потому что у нас праздники. Если в Европе цены снижают на праздники, вот мы ездили, у нас наоборот, у нас идет повышение цен. Это было испокон веку, у нас это было всегда. З новими цінами святковий стіл, але без надмірностей, в середньому миколаївцям коштуватиме близько 1500. Проте жителі мають сподівання, що після свят ціни знову підуть на спад. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Новорічні свята миколаївці зустрінуть одразу з двома головними ялинками. Одна в ретро-стилі, інша оформлена на сучасний лад. Як святкуватимуть Новий рік у місті та якою думкою миколаївці про ялинки – дивіться далі. На Соборній площі вже можна побачити нову ялинку. Прикрашена іграшками та ліхтариками. Її висота – 22 метри. Атрибут зимових свят обійшовся місту майже в 3 мільйони гривень. Начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрій Любаров розповідає, штучне дерево дуже практичне в використанні. Світлодіодні і шари, і банти, і всі ці прикраси у наступному році можна буде змінити. Придбати нові, в новому дизайні, а ці прикраси там розвісити, мабуть, там, на деревах або там на якусь другу ялинку. Новорічні свята ще не настали, проте миколаївці вже приходять на площу подивитись на ялинку. Містяни різної думки про святкове дерево. Вона странна, але виглядить цікаво. Ну, це краще, ніж просто іскусственна ялинка без, ну, звичайної форми конуса. Не знаю, тут же якась ці типу ветки такі странні. Ну, не красиво. А очень красивая ялинка. Я вот это шел, чтобы посмотреть ее ближе. Что-то новое. Это место постоянно пустовало вот последние годы. А сейчас поставили, окультурили, так сказать. Другу ялинку планують встановити напроти каштанового скверу. Її придбали 8 років тому. Прикрашатимуть іграшками, які власноруч створять миколаївські школярі. Оформлять дерево у стилі ретро. Це буде досить так оригінально, і ми повернемось там, мабуть, на... Ну, на сторіччя назад. Нині тривають монтажні роботи. Офіційне відкриття ялинок відбудеться на День Святого Миколая, 19 грудня. Для дітлахів та дорослих підготували святкову програму. Зокрема, на містян чекають ігри та конкурси у дитячому містечку Касках, святкова хода головною вулицею міста та концерт від миколаївських музичних колективів. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На майстер-класи з розпису їстівної новорічної прикраси імбірного пряника запросили миколаївських дітлахів. Чому навчились та що чекають від новорічних свят юні кондитери, знає Олена Міщенко. Імбирний пряник, як смаколик та новорічний подарунок, прийшов до нас з Німеччини. Готується за традиційним рецептом. До тіста додається мед, кориця та власний імбир. Когда уже изучали і історію цього пряника, і взагалі можливості, представление пряника в виде подарка мы очень для себя много интересного открыли. Пряники эти можно дарить близким по любому поводу. Вот сегодня пришли детки, которые смогут научиться делать пряники и смогут то есть уже сделать подарки своим близким. Після того, як пряник спекли, його потрібно прикрасити. Роблять це глазурю, або як її правильно називають кондитери, айсингом. Білу глазур змішують з барвниками, кладуть у спеціальні мішечки і можна розписувати. Кожен учасник майстер-класу отримав деко з пряниками. Але спочатку дітям запропонували потренуватись на папері. Навчившись правильно тримати кондитерський мішечок, діти обирають для розпису свій перший пряник. Снеговичка. Снеговичка? Чому? Тому що я люблю, коли сніг, люблю ліпити снеговичка. Я хочу стати кондитером. Я люблю ялинки, і на Новий рік вони такі красиві, красиві в снігу всі.
Діти розписували пряники у формі ялинки, рукавички або кульки. Самі обирають кольори та візерунки. Смаколики покладуть під святкове дерево, а от вітання вже готові. Щоб ніхто на Новий рік не болів, і вони всі весело все відпразнували. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, якими ми встигаємо поділитися. На даний час наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області. Про них вже о 19:00. Лишайтеся з нами.